Привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам про українські дитячі ігри. Україна дуже велика країна, і тому в різних її регіонах одна і та сама гра може мати різні назви. Або навіть правила трохи змінюються у когось так, у когось інакше. Але суть завжди залишається одна. Дітям весело, вони разом граються і вчаться спілкуватися. І почнемо ми з гри, яка підходить для зовсім маленьких дітей. Вона називається «Сорока-ворона». Це гра не для двору, а для дому. Зазвичай у неї грають батьки чи бабуся з дідусем разом із малюком. Дитину садять собі на коліна і беруть її долоньку. Дорослий водить пальцем по долоньці і промовляє: «Сорока ворона, кашку варила, діткам давала, цьому дала, цьому дала, цьому дала, цьому дала, а цьому не дала. Бо дрова не рубав, води не носив, каші не варив». Тут «цьому дала» означає, що ви торкаєтеся по черзі кожного пальчика дитини. Починаємо з великого пальця, а закінчуємо на найменшому. І якраз тут можна навчити іноземців українських назв пальців: великий палець, big finger, вказівний, середній палець, безіменний, мізинець. Отак. У грі «Сорока-ворона» діти і вчаться називати пальці, і водночас сміються, бо останньому мізинцю завжди не дістається каші. Це дуже проста і весела гра. Вона допомагає малюкам розуміти мову, запам'ятовувати слова і відчувати дотики. А ще вона створює теплий зв'язок між дитиною і дорослим. Хованки – це одна з найпопулярніших дитячих ігор в Україні. У неї грають у дворі, у будинку чи навіть у школі на перерві. Правила дуже прості. Один гравець закриває очі й голосно рахує 1, 2, 3, 10 або більше, залежно від домовленості. У цей час інші діти ховаються. Після рахунку ведучий кричить: «Я йду шукати!» і починає шукати тих, хто заховався. Тут важливо пояснити кілька слів. Рахувати – to count, називати числа по порядку, ховатися – to hide, знайти місце, де тебе не видно. Гра закінчується, коли всіх знайшли. Цікаво, що в різних регіонах України правила можуть відрізнятися. Десь треба лише знайти одну людину очима і крикнути її ім'я. А десь ведучий має ще доторкнутися рукою до того, кого побачив. Хованки вчать дітей бути уважними, швидко думати і навіть трошки хитрувати. А ще ця гра ніколи не старіє. У неї люблять грати навіть дорослі з дітьми. Камінь, ножниці, папір. Це дуже проста і весела дитяча гра. Двоє гравців стають один напроти одного, вони разом рахують. 1, 2, 3 і на 3 показують рукою один із 3 знаків. Камінь, стиснутий кулак, fist, ножиці, 2 пальці у формі букви В, scissors, папір, відкрита долоня, open palm. Перемагає той, у кого є знак сильніший. Камінь перемагає ножиці, бо може їх поламати. Ножиці перемагають папір, бо можуть його порізати. Папір перемагає камінь, бо накриває його. Якщо обидва показали одне й те саме, це нічия, draw. І треба зіграти ще раз.
Діти часто використовують цю гру, щоб швидко вирішити суперечку. Наприклад, хто буде першим у грі, або хто піде в магазин за морозивом. Класики. Гра класики. Це гра, у яку діти грають на вулиці. На асфальті малюють крейдою, спеціальне поле, кілька квадратів або прямокутників із цифрами від 1 до 8 чи 10. Поле схоже на драбину, ladder, по якій треба стрибати вгору. Правила прості. Дитина бере невеликий камінчик, stone, або кришку від пляшки. Вона кидає камінчик на перший квадрат, потім стрибає по всіх клітинках на одній нозі, але квадрат із камінчиком треба перестрибнути. Якщо все вийшло, камінчик кидають на наступний номер і так далі. Хто перший пройде всі клітинки, той і виграв. У класики діти можуть грати поодинці чи компанією, по черзі. Ця гра тренує рівновагу, balance. І уважність, бо треба не тільки стрибати, а ще й точно кидати камінчик. Квач – це дуже проста гра, яку знають усі діти в Україні. В англійській мові вона називається tag. Правила такі. Один гравець, квач, той, хто ловить, він бігає за іншими дітьми і намагається доторкнутися рукою. To touch with a hand. Якщо він торкнувся когось, ця дитина стає новим квачем. Інші намагаються втекти, сховатися або хитро змінювати напрямок, щоб квач не зловив. Це дуже швидка гра. У ній діти розвивають спритність, agility і витривалість, endurance. Гра Панас – це українська народна гра для дітей. Один із гравців стає панасом. Йому зв'язують очі, blindfold. Інші діти беруться за руки і утворюють коло, circle, в яке ставлять панаса. Вони ходять навколо і дражнять його словами. «Панас, Панас, на чому стоїш?» Панас відповідає «На камені» або «на лавці». Насправді він просто стоїть на землі, це просто жарт. Потім діти починають бігати навколо, а Панас із зав'язаними очима намагається зловити когось руками. Якщо він зловив, той гравець стає новим Панасом. Ця гра весела, бо всі сміються з того, як Панас шукає наосліп і часто ловить не тих, на кого думав. От і все. Хоча, звісно, їх більше цих ігор, але я розповів про найпопулярніші. Тепер ви дізналися більше про українські дитячі ігри. Можливо, деякі з них нагадали вам ваші власні ігри з дитинства, а якісь виявилися зовсім новими. У будь-якому разі, це чудовий спосіб вивчити українську мову. Пишіть, в які дитячі ігри грають в ваших країнах, чи було вам це цікаво і корисно. І підписуйтесь, ставте вподобайки, і нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Бувайте!